росіян тут на території України, хоча ми наскільки знаємо, ні росіяни, ні російськомовні про такий захист в лавках чи не просили і не заявляють, чи це в Криму, чи в інших місцях, про те, що їхні громадські, національні, духовні, релігійні, інші потреби на території України не ущемлялися. Немає зустрічі російських військових, танків, бронетехніки, немає зустрічі хлібом сіллю не лише в Донецьку, Харкові чи Луганську, а й навіть в Криму. Ми це знаємо. Ось. Але Росія педалює цю тему, що вона захищає російську національну меншину в Україні і використовує цей фактор для того, щоб здійснити повноцінну агресію на територію України. В той час сама Росія в ставленні до, ще раз говорю, української етнічної меншини проявляє абсолютне цілковите ігнорування і свого російського законодавства, і міжнародних державних актів, що стосуються захисту прав національних меншин. Останні події посилили цю ситуацію. Бути українцем в Росії не просто складно, а й небезпечно. Ми вже до того знали, що керівники регіональних об'єднань українців Росії, Владивостоці, в інших містах, які були доволі серйозними активістами, вони гинули в автомобільних катастрофах і протягом декількох років не можна знайдено, хто збив цю людину. Такі випадки є не поодинокі. Ось і Владивостока, керівника об'єднання українців. А на сьогоднішній день що відбувається? От Стефан Паняк, який мав взяти участь з нами в скайп-режимі в цьому брифінгу, не зміг доєднатися до нас. Він працює в Екатеринбурзі, працює викладачом. Він дав інтерв'ю Екатеринбурзькому телебаченню і місцевим газетам. Я думаю, назва цього інтерв'ю говорить сама про себе. Він висловив свою реакцію як громадянин Росії на ту пропаганду, яку здійснюють російські засоби масової інформації. Інтерв'ю називалося «Новості російських каналів із України – це лож в кубі». В результаті людині погрожують. Це один із керівників українського об'єднання Екатеринбурга, авторитетна людина, професор, викладач. Їй погрожують. Організовано на домашні телефони, організовано колективне звернення до працівників і мешканців Екатеринбурга, до ректора університету, щоб його звільнили з роботи. Тарас Дудко, який сьогодні вночі приїхав в Москву ранком для того, щоб взяти участь в марші миру, відповідно, академік, керівник одного із об'єднань українців в Росії, провісник, людина, яка очолювала заборонений ОУР, який виступав на парламентських слуханнях, пов'язаних до Шевченка, ніколи не приховував свою громадянську позицію, своє ставлення до того, що робить політика Кремля супроти України, мав вийти 7 годин ранку, поїзд прибув в Москву, він не виходить на зв'язок, він вчора виїхав вечором з Києва до Москви. Тому таких фактів ми можемо називати дуже і дуже багато, але на сьогоднішній день ми бачимо, що українці Росії займають чітку громадянську позицію, громадяни, вони є громадяни Російської Федерації, відповідно з усіма правами і обов'язками, яких на них покладаються, але в той же час їх за етнічною, за національною ознакою позбавляють можливості користуватися своїми правами, як етнічної меншини і громадянськими правами, а на сьогоднішній день ми можемо говорити, що вони зазнають тиску і переслідування. Я думаю, в продовження того, я прошу Валентина Макаровича Полипчука, який є представник Українського конгресу Росії, очолював довгий час українську громаду українців на Камчатці, що він більш детально зупиниться на цій ситуації. Будь ласка, Валентин Макарович. Представники телебачення, радіо. Ну, я в українському Русі років 20 вже на Камчатці, прожив більше 30 років і працюю з громадою своєю, і з льотчиками, є професія авіатор, досить довго. І питання діяльності української громади в Росії на Камчатці, воно важливе і воно завжди мене турбувало і близько мені було до серця через те, що сам я родом з України, з Полісся. І тепер конкретно про діяльність української громади Росії. Як сказав Михайло Ярославович, налічується за останнім переписом 1 мільйон 928 тисяч українців, із них 1 мільйон 100 тисяч
вважають, у переписному листі написали, що українська мова є рідною мовою. Що є в Російській Федерації для української громади? На жаль, ні школи, ні садочка, як сказав, немає. Немає друкованого органу, немає радіопередачі, немає телебачення. Ну, взагалі, на жаль, практично в цьому відношенні, от засоби масової інформації, україномовні відсутні. В деяких регіонах, ну, є в Сибіру, і в нас на Камчатці за кошти громади видається раз у місяць газета. Газета називається в нас на Камчатці «Батьківщина», а у Західному Сибіру там інша назва. Ну, взагалі, що друкує газета? Друкує газета історичні матеріали, друкує багато цікавих відомостей про видатних діячів культури і історії України. І ця газета дуже цікава для тих, хто мешкає так далеко від України. Камчатка, як ви знаєте, це 9 годин польоту від Києва, без посадки. Значить, тепер які проблеми ми ставили і чого вдалося добитися? Дещо вдалося. У рік України в 2002 році, він який проводився в Росії, нам на Камчатці дозволили відкрити український недільний клас. Що таке недільний клас? Для тих, хто це не знає. Значить, це діти різного віку, батьки яких хочуть, щоб дитина зберігала батьківську, дідівську мову, що вона трошки була обізнана із історією України, географією, культурою. Так от цей клас проіснував 9 років, тобто із 2002 по 2011. А потім законодавчими актами Росії, які приймалися про освіту, практично діяльність стала неможливою. Через те, що якщо перший рік, коли працювали, то мені вдалося через управління освіти міста Петропавловського вибити ставку в 3 тисячі рублів. Ну, це приблизно 750 гривень по нинішньому курсу, так. Невеличкі зовсім гроші. Але працювала людина, вона заходила, працювала, громада її підтримувала. Потім, після цього, ставочку через 3 роки зрізали наполовину, проходить ще 3 роки, ще наполовину. Тобто, за 0,25 ставки вже, на жаль, вже людина каже, знаєте, шановний, я дуже поважаю, чим ви займаєтесь, я патріотка України, але в мене є сім'я. І, в принципі, мені якось треба і стаж, і, на жаль, вже ми не змогли знайти вчительку, яка б вела цей клас, бо це досить непроста робота. Тобто діти вчаться цілий тиждень в російській школі, потім вони приходять в нашу сьому школу, яка в місті Петропавловській, і працюють вже, ну, звичайно, їм цікаво. Треба віддати належне нашим діткам, це дуже люди хороші, вони дійсно ідейно такі, ну, налаштовані, вони патріоти України. І вони виховали цих дітей. Ці діти, які провчилися цей час, вони зараз в більшості своїх поступили в українські вузи і досить добре вчаться. І вони, я скажу, є не меншими патріотами, як діти киян або інших міст, де дніпропетровчан, інших, де вони вчаться в університетах. Тепер стосовно ситуації, яка зараз склалася. Ситуація така, що, звичайно, на всі громади чиниться досить сильний тиск. І на лідерів в першу чергу. От я зараз вам зачитаю те звернення, яке в відкритій пресі на сайті «Укрросінфо», а також на сайті «КОП за українці Росії» звернення до президента Путіна. Якраз тут в цьому зверненні йде мова і про те, що відображається у російських засобах масової інформації, про що шановний академік Поняк написав статтю і сказав в інтерв'ю для всім засобам масової інформації в Екатеринбурзі. Ну, якщо можна, то я в оригіналі зачитаю. Я вчора читав це в перекладі на українську мову, але воно, якщо ви будете публікувати звіти про нашу зустріч, то я думаю, що російською мовою воно буде краще. Президенту Російської Федерації господину Путіну Владимиру Владимировичу. Уважаемый господин президент, мы, украинцы России, которых по итогам переписи 2010 года насчитывается около 2 миллионов человек, крайне встревожены событиями, разворачивающимися в эти дни в Крыму и Украине. Нам, гражданам России, не безразлична судьба нашей исторической родины, с которой мы тесно связаны этническими, духовными и родственными корнями. Сегодня мы получаем необъективную, одностороннюю информацию о событиях в Украине из российских медиа, которая полярно расходится с той, которую мы получаем от своих родственников, друзей и близких, проживающих в разных регионах Украины. Поэтому просим вас обратить внимание средств массовой информации, в частности государственных телеканалов России, на необходимость объективного и беспристрастного информирования жителей
и граждан Российской Федерации о событиях в Украине. Мы крайне обеспокоены возникшей напряженностью на полуострове Крым, где перестают действовать законы Украины, а улицы и дороги наводнены боевой техникой и большим количеством людей в военной форме. Эскалация напряженности на полуострове может привести к вооруженным конфликтам и кровопролитию среди мирных граждан. Наши братские народы, российские и украинские, столетиями жили бок о бок, борясь с общим врагом, созидая свое будущее. Нельзя допустить, чтобы была разорвана эта духовная связь, и мы из друзей, из соседей превратились в непримиримых врагов. Поэтому мы не поддерживаем решение о уводе российских войск на территорию суверенной Украины. Убедительно призываем вас, как президента Российской Федерации и Верховного Главнокомандующего, сделать все возможное для предотвращения кровопролития, неукоснительного соблюдения действующих Автономной Республики Крым законов Украины, а также межгосударственной договоренности, в частности, регулирующих порядок пребывания Черноморского флота Российской Федерации в Севастополе, положений Будапештского меморандума 1994 года, соглашение между Украиной и Россией от 1997 года о сохранении территориальной целостности и политической независимости Украины. Мы уверены, что мудрый украинский народ сумеет самостоятельно избрать свой дальнейший путь развития, призываем Россию и другие страны сделать все возможное для сохранения единства Украины. Защищая интересы русского и русскоязычного населения Крыма, Украины, нельзя допустить нарушения прав других коренных народов, для которых эта земля является родной. Надеемся на вашу мудрость как руководителя большого государства, лидера великого многонационального народа России и призываем приложить максимум усилий и воли для мирного урегулирования возникшего конфликта, недопущения дальнейшей эскалации и напряжения в Крыму и Украине в целом. С уважением, Украинской организации Российской Федерации. В Украинский конгресс России входит 43 організації з різних регіонів Росії. І тут вони підписалися. Тобто ці організації повністю підтримують цю заяву і це звернення до президента Путіна. Тобто ті люди, які вважають себе патріотами України, вони не є байдужими до того, що твориться зараз на півострові Крим і в східних наших регіонах. Ну от так коротко я би хотів основне сказати те, що прийняв Український конгрес Росії. Прошу, якщо є запитання, будь ласка. In the 30s, America created what the so-called Abraham Lincoln Brigades to fight in the Spanish Civil War in the 30s. I was wondering if representatives of the Ukrainian diaspora, either in Russia or in the West, are organizing a similar effort to provide military and technical assistance to the troops in Ukraine. Дякую. Let me speak Ukraine then, okay? Справді, до Української Всесвітньої Координаційної Ради десь більше тижня тому звернулися представники українських діаспор з різних країн, не лише з Канади. Справді, декілька тижнів тому, коли ескалація почала напружуватися і вже фактично відбувся акт агресії в Криму, до Української Всесвітньої Координаційної Ради звернулися представники українських, українці з різних країн, не Канади, не лише там Канади, Америки, більше навіть Європи, що вони просили зробити звернення, що вони готові прибути на територію України. Як консультанти, ці люди мають досвід служби в Афганістані, в Іраку, в інших державах. Ось, для того, щоб надати відповідну допомогу Україні своїм досвідом. Ми від Української Всесвітньої Координаційної Ради звернулися до державних чинників, бо це доволі серйозне питання. Я знаю, що декілька десятків вже готові прибути сюди, бо це тягне ми громадська організація, а не воєнкомат чи мобілізаційний пункт. Ось, це люди не є найманці чи представники якихось держав, хоча я знаю, на території Криму я бачив по російських каналах, там вже серби, патрулюють серби територію українську в Криму. Ми розглядаємо зараз можливість про те, щоб забезпечити цим людям можливість, щоб їх досвід був використаний тут. Ще раз говорю, в контакті з тими відповідними чинниками, які відповідають за безпеку в Україні. Дякую вам за допомогу.
шановні колеги.